Ну що, дороге товариство, слава Україні! Вітаємо місто Золочів з гарним сьогодні нашим концертом «Музика заради життя». Підтримку 128-ї бригади і 103-ї Львівської тероборони. Ми бажаємо всім гарного перегляду. Донатьте, не будьте байдужі, тому що кожна гривня – це буде врятоване життя. А ми приближимо дні до нашої перемоги. І з нами є рядом отець Степан, який доповнить два слова до нашого початку концерту. Слава Ісусу Христу, Отче! Славновіки, ми вітаємо щиро. Музика заради життя. Ми підтримуємо ці заходи, тому що зараз масштабна війна, і ми, співучий народ, ми молимося. Спів, молитва, праця – це є наші українські. І ми хочемо допомогти армії. Ми хочемо перемоги нашого війська. Молимося за них. Правимо адорації, молитви. Вчора був цілий день чування в нас, тому що це вже почалася третя річниця, як почалася війна. Але ми мусимо молитися, бо там, де Бог, де є молитва, там буде перемога. Бажаємо, щоб цей захід пройшов успішно, щоб ми допомогли своєму війську і були в єдності. В єдності сила народу. Боже нам єдність подай. Слава Ісусу Христу! Ну що, дороге товариство, за хвилинки дві зал заповнюється і ми розпочинаємо наш благодійний захід «Музики заради життя» в підтримку Збройних сил міста Золочів. Дякуємо волонтерам пану Андрій і всі наші хлопці-побратими. Ну що, Володя, приймай. Слава Україні.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо 731-й день повномасштабної війни в Україні. Ми з вами переживаємо другий найгарячіший рік десятирічної війни, яка триває 4 століття. Другий рік очікування та сподівань, що поділили відлік часу на до і після. 2 роки без когось, але з надією, що обіймеш. 2 роки болю і люті. 2 роки дорослих дітей. 2 роки страху і ненависті. 2 роки надії з великим серцем. Що ми вистоїмо, що ми переможемо. Імперія впаде і зійде українське сонце. 2 найгарячіші роки. Сьогодні ми, як і кожного дня, вклоняємось нашим героям, згадуємо їх у своїх молитвах, адже вони тримають над нами небо. Тож прошу хвилиною мовчання шанувати усіх тих, кого ми з вірою і молитвою називаємо небесним військом. Дякуємо. Життя триває. І сьогодні волонтерська група «Музика заради життя» завітала у ваше мальовниче місто з благодійним концертом. Але, як кажуть, всіляку добру справу потрібно починати і завершувати молитвою. Сьогодні отець Степан тут присутній, і я запрошую його поблагословити, розпочати молитвою нашу з вами гарну родинну зустріч. Слава Ісусу Христу! Дорогі золочівчани, сьогодні ми зараз почнемо цю благодійний концерт «Музика заради життя». Але ми помолимося найперше за тих, які віддали найдорожче своє життя за волю, незалежність, перемогу нашої держави. Помолимося традиційно «Три Отче наш», «Три Богородиці Діво» за наших воїнів, які полягли, за тих невинно вб'єних українців, які терплять, особливо на сході, значить, нашої держави. Хай Господь Бог причислить їх до праведних. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жінками, благословений під лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні,
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений від лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений від лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Прошу, сідайте. Наш народ є християнський, і народ, який є з Богом, він не може бути переможений, але він буде боротися. Він буде боротися до останку, тому ми мусимо підтримувати свій народ, своє військо, бо якщо ти не підтримуєш свого, то будеш чужому служити. Тому всі свідомі люди повинні підтримувати наших власних захисників, наших українців, хлопців, які є на передовій. І тому я хочу поголосити цей захід, щоб він був, як він вже не один є, тут вже кажуть дівчата, вони вже більше 500 концертів виконали для того, щоб підтримки оцієї нашого війська, армії. І ці всі гроші, які збираються, збирають для нашого війська, щоб вони, власне, мали за що жити. Бо здається, що влада мала би більше дбати, але воно виходить, що люди прості, вони більш щирі, бо це їхні хлопці воюють. Молимося за те, щоб і відношення змінилося до цього. Молимося в церкві за те, щоб в тій адорації жертвуємо за померших, жертвуємо за живих, щоб Бог беріг від куль і сила молитви, щоб тримала їх завжди на плаву. Бажаємо всіх гараздів і дякуємо, що сьогодні до нас завітали такі поважні гості, і, значить, які, власне, стараються, які співом, тими талантами, які Бог дав, прославляють Бога, Україну і борються за неї. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякую, отче Степане, за гарні настановчі слова. Звичайно, кажуть, що коли з нами Бог, то хто проти нас? Сьогодні маємо гарну днину, і до вас приїхали дійсно надзвичайні артисти. Вони з відкритим серцем, з любов'ю до глядача, з любов'ю до наших воїнів, наших янголів-охоронців, даруватимуть вам гарний настрій. А ви натомість маєте змогу задонатити певні кошти, адже ці кошти підуть на потреби Збройних сил України. Отож, ми розпочинаємо. І зараз з великою приємністю на цю сцену запрошую справжню легенду української естради. Артиста гурту «Ватра», соліста Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика, народного артиста України Мар'яна Шуневича. Родина, як зірка єдина, твій порятунок надійний причал. І не шукай у своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. Тільки родина у прикру годину скинеться.
надію тобі на плече. Родина, родина, відвачка й до сина, відвахе, відгоді до гробета. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим. Покуси їх великі, та не забудь у захоплені ти, що лиш родина бальзамові ліки від старості і самоти. Все відсвітає і жовте і віне, вітром розноситься, наче сміття. Тільки родина, як вічна зерніна, на мене в невищому поміження. Родина, родина, від батька і до сина, від мати і доні до брата. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим ім'я. Родино, приїхали смо, щоб побажати вам всіх людських гараздів, Божої благодаті, звичайно. Ну і нехай Матінка Божа своїм покровом покриває нас від всякого горя і біди, лиха і напасти, від тої напасти найгіршої, яка на сьогоднішній день прийшла до нас напасти від тої дикої орди, які, ну, не люди, ніколи людьми вони себе не вважали, а їх тим більше ніхто. Нічого, вистраждаємо. Перемога буде за нами. А зараз я би хотів заспівати. Кажуть, знаєте, що там поруч із хлопцями, з мужчинами, з чоловіками воює більше 5000 наших українських жінок. А сьогодні день української жінки. І от для них всіх там і для тут прекрасних жінок, найкращих українок у світі, я би хотів заспівати наступну пісню. Це була пісня Олександра Зворника «Родина», а зараз пісня Павла Дворського, яка називається «Писанка». До тебе йду, залюблений в красу, іду як повинь до потоку. Моторю, як ранок свій красу, тебе блакитно побу. До тебе йду, любові не даю, щодня шукаю тебе роботу. Тебе розвіву писанку мою, я пізнаю душею зло. Все минає, не летає.
я би заспівав. Але я маю репертуар тільки тих дві пісні. Ви знаєте, у нас дуже багато артистів, і всі хочуть вас привітати із святом сьогодні, і взагалі показатися, і на вас подивитися. Тому я зараз запрошую на цю сцену солістку Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика, лауреата міжнародних і всеукраїнських пісенних конкурсів. Вона до вас приїхала зі своєю піснею, яку я називаю «Тривотом». Знаєте, як кажуть, як каву. Бо це її слова, вірші, це її мелодія, і вона буде співати. Зустрічайте Анастасія Чубінська! Щастя, духу міцного, сили, терпіння, витримки, поменше тих,
тривожних днів, і щоб кожного з вас збувалися бажання. У нас зараз є тільки одна мрія, щоб був мир, спокій і перемога на нашій землі. І я впевнена, що скоро настане цей найочікуваніший. Уляни Мандзюк, музика Ярослава Боруты, мрія для вас. Україна завжди була глибоковіруючою державою.
І сьогодні ми з щирим серцем засилаємо молитви за тих, хто в окопах. Адже всі ми потребуємо надії на краще майбутнє, віри в швидку перемогу і, звичайно ж, любові до нашої батьківщини. Вона в нас одна, найдорожча і найцінніша, що ми маємо. Тому завжди з молитвою, завжди в молитві і наша волонтерська група «Музика заради життя». В її склад входить, що дуже прикметно, священник отець Володимир Турко, до якого завжди можна звернутися за порадою, завжди можна попросити про поміч чи про молитву. Отець Володимир не тільки служить службі Божій, але й всю свою силу, всю свою енергію і наснагу вкладає на поміч нашим військом. І сьогодні він тут. Сьогодні з щирим музичним привітом він співає для вас. Отець Володимир Турко! Слава Ісусу Христу! Молитва – великий засіб могутні до Бога, де ми зараз маємо особливу потребу звертатися до небесних сил, для наших воїнів, які потребують нашої молитви, захисту Божого і допомоги. Саме це наша команда і творить, і робить. Безперестанно ми їздимо, виступаємо, збираємо ті кошти, донати, щоб якимсь чином і ми долучилися до загальної тої чаші перемоги, яку ми всі очікуємо. Дай Боже вам всім сили і щиро дякую від нашої команди, що ви прийшли на цей наш захід. Хай Господь дає вам всім сили і вірю в перемогу. Слава Україні! За Україну, Господи, молю, за небо сина з жовтими ланами, до тебе я прийду, я молю, піснями серцем нови, піснями, ось я ще для мене Україно, твоя пісня. Благословення Матері Землі, я у Твоєму імені шукаю, там чистою у своїм житті, тобі, моя країна, я складаю, ось я ще на мене країно, моя пісня.
маємо гарний день. День української жінки. А українські жінки, вони є справжніми берегинями. Берегинями родинного вогнища, берегинями традицій. Зараз на цій сцені виступатиме справжня берегиня української пісні. Адже її голосом співає душа України. Людмила Питель йшла до Бога Україна. Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко.
прийде кінець сумним нашим пісням та плачам. Адже наші воїни, ями у околиці, стоять там, муром охороняючи наш спокій. Я нагадаю, що у нас благодійний концерт. Маємо скриньку. Вітаю, друзі! Слава Україні! Наші артисти змінюють одне одного і на цій сцені.
лауреат та переможець всеукраїнських міжнародних пісенних конкурсів та фестивалів Вікторія Ганущак. Дайте її оплесками.
А ми продовжуємо. Наш концерт бачите, які чудові артисти у нас відростають саме за таких діточок. Саме за найкращих українських діточок стоять наші військові мировижани. А незламні – це слово, сильне слово про українців. Адже багато із них сьогодні втратили все. Дім, рідних, дитинство. І все ж вони залишились незламними. А у нас сьогодні на сцені дует «Незламні» у складі переможців та лауреатів всеукраїнських міжнародних конкурсів та фестивалів Устим Чаплинський та Павло Мельник. Знайся мені, звідки в тебе звичайно, я до себе світлі, у полоні печалі, може десь у ліса, і ця зія шукала, сонце руку знайшла, і мене шарувала. Синяше небо,
сяде кохана, воду набирає. Ой, скажи, кохана, то ми поберемось. О, моє серденько за тобою грає. Чуєм, як співає, я ворова скрипка. Дай горами моді жалю додає. Не кажи, кохана, зиму зачекати. Бо моє серденько не витримає. А сусід випускає 60 ракет. Читаєш новини, застеляєш ліжко. Цей ранок – це твій лотерейний білет. Та в небі працюють крилаті боги, зупиняють смертельні ракетні дощі. І коли десь протяжно співають тривоги, наші боги тримають щити та мечі. Просинаєшся рано. Годуєш кішку, а сусід випускає 60 ракет. І ти дякуєш тим, хто цим ранком не в ліжку, а дарує тобі лотерейний білет. Слава нашим Збройним силам України! Ці оплески для них! Слово. Але й збираємо кошти на потреби Збройних сил України. А на сцені львівська співачка Ярина Бобенчик.
тобі надали в руки автомат. Твоє слово – твоя зброя. Адже слово теж має таку властивість вражати. І зараз на цій сцені виступатиме справжній майстер українського слова. Справжній лицар української поезії. Отож, гучними оплесками вітайте заслуженого діяча естрадного мистецтва України, поета, пісняра Богдана Бовшика! Україно, мене каленова, зелені діброви, мов та пісня загадкова, чудна твоя мова. Ти хищеві солов'їни, ранкові роси, верби схилені над ставом, розпустили коси. Запашнілої трави і квіти пахучі, хилять шокові отави, все вітри могучі. І без доріг озерів сліз від громовиці дощового блиску, і син небесний обріз гойда веселкову колиску. Все у тобі переплелось, моя земле родима, в піснях і танцях вся звелась, твоя краса неповторима. Слава Україні! А зараз моя пісня молитва до ангела. А виконує її з лауреатним командом всеукраїнських конкурсів і фестивалів ваші оплески Наталія Полоцька. Небесний Бог, ми, і мене під свій поклон
для вас співає. Лише лінка кохання, я не твій, не моя. Зустрічайте, для вас співає Наталія Полоцька. Нашої країни, ну
Сьогодні об'єднуємось навколо збору на автомобіль пікап-джип для 78-ї бригади. Тож пам'ятаємо, що маємо тут скриньку, маємо благодійний концерт сьогодні, і ви маєте змогу допомогти нашим воїнам, нашим янголам, охоронцям. А для вас співає Андрій Кіт. Oh,
хай буде Україна світ небесами і полями навколо всіх. Лишаються волонтеру Андрію Копатюку. А на сцені знову хореографічний колектив Energy з композицією «Зроби мені хіп-хоп».
хореографічний колектив «Energy». Зараз на цю сцену вийде виконавиця, котра ніжна і тендітна, це на перший погляд, але насправді сильна, мужня і відважна. Адже ця дівчинка, я би сказала, зовсім тендітна, зовсім юна, справжній бойовий медик, воїн-доброволець. Дівчина, котра бачила війну власними очима. Дівчина, котра зберігає ці спогади у своєму серці, але попри це продовжує співати, продовжує радіти життю, бо вона справжня співоча пташка. Оксана Данило, позивний Сойка.
Оксана Данило, бойовий військовий медик. Справжній сьогодні. Наташка нашої команди «Музика заради життя». А на сцені ансамбль «Первоцвіт» з композицією «Біда нас не зламала, вона нас об'єднала». Керівник Сидорович Юрій. Адже кажуть, що любов довго терпить, любов все прощає, і любов, справжня любов, ніколи не минає. Тож зберігайте це неймовірне почуття в своїх серцях. Любіть свого ближнього, любіть свою країну, любіть один одного. А на сцені співачка з неймовірним ім'ям, з неймовірною харизмою та потужним голосом. На сцені Любов Кисельничак. Ну, а я з великою любов'ю співати.
Одного без тебе, 100 тисяч кроків, найшвидше кроків,
Україна, Львов, Хисличан. Він вродив скрипалем, спелюшок був таким, наче скрипка вигравала у нього. Краю рідного дивна струна. А як вперше заграв, тонко світ з несподіванки скрикнув. Забриніла весна, захлинулася цвітом вона. Йой, і грав той скрипаль, що аж мовкли весінні цимбали. І з тонкої струни ніжну пісню точив, наче кров. Він упевнено знав, його долю країна пригорне. Він вродив скрипалем, він і нині маестро скрипаль. А на сцені віртуоз скрипаль Назар Папіш.
Ольги, скрипаль, віртуоз Назар Папіш. Назар так вправно вигравав тут чардаш, що на його звуки за кулісами підтягнулись цигани. І зараз для вас тільки сьогодні і тільки тут шоу-театр «Шахриця» під керівництвом Аліни Врублевської. Дякую.
Українці сильніші за інтриги, брехню, зневіру, розпач і розбрат. Українці сильніші за страх. Українці сильніші за терор. Українці сильніші від зла. Українці сильніші за цю війну. Українці сильніші разом. Будьмо разом, будьмо згуртовані, бо в єдності сила народу. Боже, єдність, подай. А на сцені лауреат телевізійного проєкту «Галицький шлягер» львівська співачка Маріанна. Слава Україні! Але слава! Слава Україні! Молодці! Дякую, що ви сьогодні разом з нами. Дякую, що ви даруєте свою теплоту сердець, свої донати для наших воїнів світла. І наступна композиція для вас. Thank you.
Дякую. Нехай у ваших душах, ваших серцях завжди квітне весна. І наступна композиція для всіх наших україночок, наших незламних, сильних жінок. Дякую, що ви є. Чоловіки, підтримуйте, цінуйте, любіть наших найкращих. Дякую. Всього українського. Любов до нашого рідного. Для вас сьогодні виступали волонтерська група «Музика заради життя», танцювальний колектив «Energy», танцювальний колектив «Волісок». І, напевно, настав час запросити сюди на цю сцену організатора волонтерської групи «Музика заради життя» Миколу Стріжика.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Надзвичайно приємно сьогодні бути в цьому залі, як швидко пролетіли 4 роки. 29 лютого в 2020 році на тій сцені ми проводили захід для онкохворих. А сьогодні ми приїхали до вас підтримати наших з вами волонтерів міста Золочева. І я хочу запросити на цю сцену пана Андрія Попадюка. І власне, Волинська область. Олександра Клименка. Які сьогодні боронять наш край, віддаючи життя своє, тому що багато вже не повернулося додому. Багато човнів пливе, у них висоти хлопців везе. Низький уклін нашим героям України. Ми дякуємо їм, тому що сьогодні ми змогли провести такий чудовий захід, підтримку 128-ї бригади і 103-ї територіальної. Я дякую вам всім, тому що ви сьогодні задонатили суму 26 тисяч 300 гривень і 20 злотих. Давно у вас такий захід був з тільки артистів на сцені? 4 роки тому, каже Андрій, так? Ну тому ще були, крім нас. До вас сьогодні з'їхалося майже вся Львівська область. Повірте. Легенда української естради. Неперевершений. Народний артист України, повірте, та людина старається ні одного благодійного концерту музики заради життя не пропустити. Народний артист України обиває під ваші горні області. Мар'ян Шевич! Соліст Львівської національної філармонії. Співорганізатор команди музика заради життя. Анастасія Чубінська. Також на цій сцені був сьогодні із нами отець Володимир Турко, який є також організатором команди «Музика заради життя». Ми щиро-щиро дякуємо йому, але він по певних причинах, тому що у нас ще один концерт сьогодні в Солосновичі, і він поїхав вже туди ставити звук, тому що він такий невгамовний, він мусить бути всюди. Так що отець Володимир Турко. Людмила Питин. Танцювальний колектив Energy. І
Ігор Шкурпіта, Ганушляк Вікторія, гурт Незламні, Павло Мельник-Костянчаковський, Яренко Бубенчик, заслужений діяч мистецтв України Богдан Пошик, молода поетеса, співачка Наталія Плоцька, Андрій Кіт. Також сьогодні на тій сцені у вас є в гостях бойовий медик, яка також знає, що таке війна, що таке багато крові, які вона відчула ту кров на своїх руках. Це є бойовий медик Оксана Данило. В нашій команді також є Любов, яка приїхала з міста Самбора, щоб також підтримати нашу команду і допомогти Збройним силам України. Любов Кисевича! А скажіть, будь ласка, як вам сьогодні звучала скрипка в залі? А так тільки може виконувати маестро, віртуоз, скрипаль, співорганізатор команди «Музика за життя» Назарій Патріч! Ви тут сидите всі в залі. У вас все на місцях? Цигани в зал не ходили, правда? Шоу, театр, шатриця, керівник Аліна Врублевська. Фіналістка телепроекту «Галицький шлягер» Маріанна. Ну і настав час подякувати вашому колективу «Первоцвіт», який також сьогодні з нами в команді. Дякую Юрію Сидоровичу. Дякую вам, команда. А де вони є? Танцювальний колектив «Первоцвіт». Юра Сидорович. Юра Сидорович. Ну і знаєте що, нас концерт був би тут не відпустив, правда? Так. Якщо б не було однієї людини, яка дуже гарно пробила весь концерт. А це може зробити тільки наша неперевершена мегаведуча команди. Оксана Мота! Ну добре, настав час в першу чергу передати кошти. Андрій. Ми передаємо тобі в цьому залі, в присутності всієї громади, суму 26 тисяч 300 гривень 20 злотих. Всім дуже дякую. Пожалуй, все. А ту подяку ми хочемо також вручити за участь у благодійних заходах та підтримку Збройних сил України. Ваша наполеглива робота, патріотизм є гідним прикладом для усіх у захисті територіальної цілісної нашої країни. З глибокою повагою директор Міжнародного благодійного фонду відбудови та розвитку «Українська мрія» директор Тетяна Кустик. Але в цьому залі є заступник директора благодійного фонду «Українська мрія» Олександр Клименко, який вручить ці грамоти. Це Андрій. Також грамотою нагороджується колектив «Енерджі». Ірина Стормянська. Давайте другу. Наші невгомовні ведучі. Оксані Моті Бублик.
Ну і так, як днями були у родини в такої нашої одної молодої поетеси, яка святкувала свій юбілей 30-річчя, команда також вітає її і нагороджує. Подякую Наталю Полоцьку. А ці описки для нашої команди. Музика заради життя. Звичка така зразу перевіряти мікрофон, чи є звук. Так? Один-два, да? Зразу один. В свою чергу від дирекції Палацу культури я теж хочу подякувати усім цим талановитим людям, які зараз знаходяться на сцені. А особливо Миколі Стріжко, який зібрав цих людей. За свідому громадянську позицію, волонтерську діяльність, підтримку Збройних сил України та невтомну працю задля перемоги України. Слава Україні! Микола Стріжок, грамота вам! Я дякую, але це заслуга всіх. Мав би можливість, напевно, кожному би надрукувати програму. Заслуговують усі. Ще маю таку приємну теж місію дати подяку одній чудовій людині від голови Злочиської обласної, обласної міської адміністрації. Заплітаюся так, від Василя Маркевича. Ця людина вартує цієї грамоти, і я прошу сюди Чубінську Анастасію. Василь Маркевич не мав згоди бути, ця грамота. За особистий внесок допомозі Збройним силам України, активну громадянську позицію, високий патріотизм та й просто чудові людини. Оплески Анастасії! І останнє з мого боку, цей захід би не відбувся, якби не Андрій Попадюк. Він так хотів зібрати купу людей, купу артистів, так що окремо йому аплодуємо за гарний день. Та він не допомагає. Дуже дякую. Хочу привітати з днем жінки наших жінок, що були здорові, готували хлопцям смаколики, які вони дуже люблять і чекають на них. Вам дуже велика вдячність, будьте здорові, допомагайте. Також зараз хочу я подяку подати село Бужок. Є в нас? Хтось з села Бужка, але в нас є, я знаю, Христина Сірінова. Під обласки. Дякуємо. Дякую, Христина. Також пані Христині є від 93-ї бригади, знаєте, всі героїчна бригада. Пані Кристина нам дуже давно допомагає, організовує від смаколиків, продукти харчування. Дуже дякую. Також село Розбаш, громада Манікова, то пані Кристина передасть. Від 110-ї бригади, яка обороняла Авдіївку. Дякую. Село Скварєва, громада села Скварєви. Є хтось? Пані Марія, яка організовує збір також. То ми передамо, якщо. Також у нас є волонтерська організація в селі Мішаниця «Смак дому». Жінки, які дуже смачно готують голубці, вареники, котлети, хлопці.
Дякую пані Оксані Сорока за організацію. А вам також 150 років. Готуйте далі, бо ми вівторок їдемо. Дякуємо, слава Україні! Слава вашим героям! Дякую. Що я ще можу сказати, друзі? Ситуація у нас на фронті нелегка, без нашої підтримки, наші хлопці нічого би не зробили. Мусимо підтримувати, їхати. І в гарячі точки. Також дякую Івану Рущак, Тарасеньку, Петроцюку, які побували зі мною під обстрілами не один раз. Бо люди відчули на свої чіпні, що то таке. Повно латин вбивається на зговорі системи. Також Іван Петро Тарасові постійно допомагає чи позвозити, чи ремонтувати авто. На вівторок дякуюся пану Василю Звічанці за авто, Вольво. Ось воно вже є відремонтоване, тільки я вже вівторок покажу чек, там є 6 тисяч чимось гривень на ремонт авто. Я записав кошти на себе. Іван Петро і Володя Санович ми його відремонтували. Також пан Іван нам ще одне авто дав. Також вівторок їде з нами два авто на фронт до хлопців, до 35-ї бригади. Морської піхоти штурмовики. Для нас є Тарас Савчук, золотий чоловік, який має нагороду від президента. Ти ж два авто їде туди. Ти знаєш, Андрій, я згадав всім, але ще не згадав тут моєї людини, яка також дуже-дуже багато з нашою командою «Музика заради життя», яка приєдналася з перших концертів, ну, взагалі знайомі більше 7 років, а це Аня Богачевська. Я їй дуже-дуже дякую, ну, по певній причині вона сьогодні не змогла виступити, бо є свої нюанси, трошки по здоров'ю, ну, і чоловік далеко від дому, і їй дуже-дуже дякую від нашої команди, що вона з нами, що вона підтримує, що вона завжди. Ну, і наш талановитий Ігор Шкурпіта, який також з оцем поїхав, тому що ще один концерт, і треба бути готовим вже до другого концерту. Ми дякуємо кожному з вас, бо цей концерт відбувся за підтримки голови Львівської обласної військової адміністрації, пана Максима Козицького, депутата обласної ради Юрія Доскіча, благодійного фонду «Українська мрія». Це є Тетяна Кустик, Олександр Клименко. І вся наша команда «Музика заради життя». Дякую, Миколу Стрінику. Але ми не знаємо так, щоб так звук гарно звучав, це можна зробити в залі тільки сьогодні Дмитро Шпонтак. Ми дякуємо Дмитру, дякуємо Богдану, дякуємо Володі, дякуємо Роману. І на фінал ми запрошуємо до пісенного слова народного артиста України Мар'яна Шкіневича і Анастасію Чубинську.
століття, а ми будемо жити у маминих святкових рушниках. Нас не здолати, нас усіх не вбити. Ми маємо те, чого нема в рабах. Слава Україні! На нові зустрічей! Дорога громада, тут тільки ще поступило звернення, що бракує пані Ірині Чиж на швидку 30 тисяч гривень. Швидка вже є, але просить терміново допомогти дозбирати кошти. Не будьте байдужими. Слава Україні! З вами команда «Музика заради життя». До нової зустрічі і ці оплески, якщо концерт нас подобався вам, оплески для команди.